принципових речей, ну, на моє розуміння, сказав так. Тому зараз ми матимемо змогу вже тут самі самостійно звернути увагу на особливість тих творів, які були виконані Романом Туриним в 40-ті, 50-ті і почасти 60-ті роки. На що би я тут звернув увагу? Ну, по-перше, кілька біографічних фактів, що Роман Турин не полишав Львова. Перші совіти прийшли, він експонував роботи на виставках своїх, на тих виставках офіційних, які були. В тому числі виставка, яка відбувалася в Москві, виставка художників західних областей України та творчості Гуцульщини. Це перші совіти. Далі німецька окупація Львова. Він є членом Української спілки образотворчих мистецтв, спілки праці Українських образотворчих мистецтв. В 42-му і 43-му роках він експонує свої роботи, це були пейзажі, вони мали такий нейтральний характер. Ось, і на якийсь час, в кінці 43-го і на першу половину 44-го, Роман Турин залишає Львів, але це було пов'язано з його шлюбом. Ну, про шлюб я не можу більше так довідатися і детальніше розказати, це ще треба вивчати документи. Його дружина жила в одному з містечок Польщі, в глибині Польщі, але якраз це той факт, що він її порятував від розстрілу німцями. Він повертається до Львова приблизно напередодні того, як Львів був, до Львова прийшли другі совіти. І фактично від самого початку, це був від липня чи серпня 44-го року, він очолює Львівську, значить, як називається, оргбюро спілки радянських художників у Львові, так тоді називалося. Він погоджується очолити з тим, що в той оргбюро входить Роман Сельський, входить теж Гейза Розмус. Ось це було середовище йому близьке і зрозуміле. Як дослідник я намагався зрозуміти його. Людина, яка пройшла Париж, яка налаштована була на дуже відкритий простір творчих шукань, і тут погоджується очолити тоталітарну фактичну організацію, яка підконтрольна партії і все інше. По-перше, Роман Турин не знав, як буде розвиватися далі ті всі події. В нього була ілюзія, що він здатен зробити якісь добрі справи для мистців, які були, ну, розбалансовані і депресовані в тих обставинах. По-друге, перебуваючи ще в Парижі, він проявляв великий інтерес до явищ радянського мистецтва, в тому числі радянського кіно. Ейзенштейн, потім фільми Ейзенштейна, Довженка, література совєтська, його цікавили як явища, і він цікавився радянським конструктивізмом, ну, і московським, і харківським, і таке інше. Тобто, як людина, яка мислила категоріями так званого по-сучасному актуального мистецтва, йому були цікаві явища чи Сходу, чи Заходу. І очевидно, що він міркував собі, що він зуміє, очолюючи цю спілку, впливати на той чи інший процес і якось позитивно розв'язувати ті чи інші питання, які пов'язані були з мистецькою галузю. Ну, не так це все сталося. І можна судити і по його записах, а особливо по його творчості кінця 40-х, початку 50-х років, що він опинився в обставинах, що очолюючи цю спілку, він повинен був бути в чомусь і ідеологом, і бути, показувати, що він в числі передових, і малювати картини такого характеру тематичного, як це тоді до того спонукали, і брати участь у виставках, бо як голова спілки не буде брати участь у виставці, присвяченій там певному з'їзду
комуністичної партії чи що. Тобто його ситуація до того заставляла. І це були дуже складні роки, які були пов'язані з тим, що його батьки, які проживали разом тут у Львові, вони дуже сильно хворіли. У нього не було грошей, не було замовлень. І щоденники, які збереглися частково, показують, наскільки в нього була важка така дилема і як йому складно було виходити з того становища. Звичайно, що йому дуже і дуже допомагали ті старі взаємини з колегами, найбільше з Романом і Маргі Цельською, з Омеляном Ліщинським, з Петром Григорійчуком і з деякими мистцями, які в той час у Львові теж показували свої картини на тих самих виставках. Ну, але в цій експозиції ми бачимо, виходячи з цього контексту, ми бачимо квінтесенцію того, чим жив він внутрішньо, тобто його внутрішня еміграція. І ця внутрішня еміграція полягала в тому, що його твори позначені дійсно якимись глибинними духовними такими, ну, такою боротьбою в собі і нагадуванням тих попередніх років, які були ним проведені, коли він був вільний в своїх виборах, коли він міг взоруватися на якісь більш естетичні такі задачі в своєму професіоналізмі. І тому я би міг звернути увагу, ну, наприклад, це є один з шедеврів його, тому що так побудувати картину такими мінімалізованими колірними співвідношеннями і посутнісно говорити про натуру і про якийсь внутрішній світ людини, то тільки це була людина, яка, ну, вистраждала дуже багато в своєму житті, яка думала про дуже складні речі і, напевно, що вона хотіла вирватися з того становища тої офіційної людини, яку волею випадку він став в тих руках. Він очолював спілку спочатку 3 роки, потім його замінили і далі ця особа, його прізвище Ткаченко, його спіймали на якоїсь недобросовісності, який очолив після нього це оргбюро спілки, то знову його попросили очолити. Він очолив потім тільки 2 роки, а надалі він вже став вільним від тих пут і здебільшого він вже займався малярством і рисуванням вже в більше тому глибинному сенсі. І саме з 49-го року його захопила справа організації Львівської дитячої художньої школи. Це було дуже важливе скерування для його дальшої життєдіяльності. І ми можемо синхронізувати дуже багато його тих справ, які пов'язані були з його облаштуванням для дітей тих можливостей передавання знань і таке інше. Він брав участь в вечірніх рисунках, в нього дуже багато, тобто малював разом з студентами натуру. Ну, ми будемо тут ще проводити такий вечір спогадів про Романа Турина, де будуть говорити люди, які безпосередньо відвідували ці його школу дитячу. І то ми, може, багато чого іншого ще почуємо. Тому ці твори, які тут експонуються, вони частково відображають певні такі колізії, які виникли в зв'язку з його різними іпостасями, його офіційною іпостасією і його глибинними такими шуканнями якихось глибших мистецьких істин. Треба, знову ж таки, взяти до уваги, що він дуже багато уваги приділяв в той час популяризації імені Нікіфора, раз, по-друге, дуже багато контактів в нього зберігалося своїми польськими колегами. Він кореспондував теж, як я розказував, з Василем Переконосом, навіть з Лондоном. Ось, йому надсилали свої каталоги, книжки, дуже відомі художники європейські. Ось, і він цікавився цими новими течіями в мистецтві і купував в магазині «Дружба» багато книжок, була книгарня, де можна було різні видання мистецькі купувати в різних країн, соцтабло. Ось. І попри те, він малював. Тому, скажімо, чітку
лінію тематичну відстежувати в творах Турина 40-х, 50-х, 60-х років, ну, складно. Тим не менше, можна говорити, що в жанровому відношенні це велика кількість портретів. Портрети трактовані в різний спосіб, як і більш декоративно, так і більш так глибинно, метафізично, так як я це показував там портрет матері. Вже з кінця 50-х років, 60-ті пов'язані з Земброною. Це величезний простір, дуже важливий для української мистецької традиції. Там засновані були літні сезони мистів з Львова. Роман Сельський, Турин, Ліщинський, Довбушинський, Звіринський. Молодші покоління туди їздили малювати. І фактично дуже багато тематичних циклів пейзажних з'являється саме в кінці 50-х і на початку 60-х років. І в цій залі якраз ми можемо побачити деякі твори, які показують, що Роман Турин може більше включати і колір. Ось він більше може покорувати тим кольором. Він звертається до моделів своєї улюбленої Земброні, для нього Земброня. Тобто тему Земброні можна би було тут подати значно в ширшому діапазоні. Просто упорядники виставки вирішили більше систематизувати різні жанри, щоб показати різні. І можна бачити тут деякі теми, які він розкрив на офіційних виставках, які ті твори зберігаються зараз в записниках львівських музеїв. І в музеї національному, і в галереї мистецтв, і є ще в музеї Івана Франка. Безсумнівно, що Турин не став для себе задачу візуальної документації тих чи інших таких крупних постатей культури того періоду. Але тим не менше він залишив дуже цікаві свідчення про час через ті чи інші персоналі. І особливо цінні і проникливі є, безсумнівно, ці пейзажі, ці портрети, які були пов'язані з його зв'язками такими приватними. Неофіційні, як Щурат чи Стефаник, а вже приватними, тому що серед тих портретів є багато дійсно перлин і є така проблематика формально-мистецька, де ми можемо бачити навернення Романа Турина до більш глибших таких формальних рецепцій від живопису як такого. Зважаючи на те, що Роман Турин як інституція постійно вдосконалював себе в різних іпостасях, то він не міг віддавати, ну просто це не було в його характеру, не міг віддавати особливої переваги виключно живопису як такому. В нього рухалося все паралельно. І велике значення Романа Турина було те, що він зумів консолідувати українство і інтелектуалів навколо себе в дуже складний час, паралельно до дисидентського руху, що йому вдалося знайти дуже важливі культурно-естетичні, як би сказати, аргументи для того, щоб нова генерація мистів, які тоді поставали, в тому числі Любомир Медвідь, він на відкритті про це частково говорив, Володимир Патик, тут дуже багато інших художників, Ярослав Мотика, він теж, напевно, буде виступати, щоб вони були націлені на, по-перше, європейський вектор розвитку своєї індивідуальності, по-друге, на такі актуальні професійні задачі, які стоять у мистецтві. Тобто в тому я вбачаю його таке футуристичне нутро, в нього була дуже добра інтуїція і розуміння тої чи іншої ситуації. Тому ідеологічні його посили до середовища, чи до львівського, чи до паризького, де він перебував, чи до краківського, були дуже і дуже відчутними. Я би сказав, що йому вдалося у Львові в 60-х роках добре стряснути
оце середовище своєю тою колоритністю, такою інтелектуальною саме, своєю вулканічністю інтелектуальною. Тобто він, з одного боку, він і не був учасником дуже багатьох виставок, які були там офіційними такими в 60-х роках. В 40-х, початку 50-х, так, вже далі ні. Але він був вулканічний в тому, як він пробуджував до мислення, до глибших задач це середовище, щоб воно не було гнилим, щоб воно викликало глибші такі, ну, реакції, потреби для тих чи інших місців. І тому я думаю, що та культурна пам'ять, яка затримана за Романом Туриним, вона така стійка і вона така сильна. Тому що де я не бував ще до того, як виставка ця готувалася, і як ми з пані Галиною почали думати про це, і в різних ситуаціях Роман Турин в кожному був, ну, на устах, кожен віддавав данину, що така людина була, що вона була дуже вагомою такою консолідуючою силою, пробуджувальною силою в тих руках, що здавалося зараз вони дуже, дуже нудні і важкі. Насправді його колоритність, вона тільки зараз до нас повертається, і ця виставка частково нагадує нам про це, і нас буде мотивувати на відповідно дальшу дію, і щоб ми його не підвели, бо його, ну, бачення було, ми повинні активніше заявляти про себе самі. Це в ньому була така одна цитата, я дослівно зараз не можу пригадати собі, яку я використав з 30-х років, що ми самі повинні заявити голосно про себе в багатоголоссі світових культур. Тільки тоді ми можемо щось важити в цьому світі. Це актуальна формула, яка залишається і надалі нам. Я дякую. Дякую. Я вам хочу подякувати за таку глибоку, масштабну екскурсію і дослідження, і з такою любов'ю, і з таким серцем. Дуже вам дякую. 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 Дякую.